Матеріально-технічна база лікарні імені Пирогова поповнилась новим медобладнанням. Функціональні ліжка, протипроложневі матраци, візки, ходунки, спецодяг та гігієнічні набори виділили для торакального та опікового відділень. Благодійна допомога надійшла з Данії. Посприяла цьому громадська організація «Вінниця. Безпечне та комфортне місто». Ми проводимо соціологічне опитування, соціологічне дослідження, які сфери більш потребують підтримки, ну, в першу чергу, звісно, матеріальної. Одним із напрямків – це є дійсно підтримка наших лікарень, не тільки Вінниці, а в Вінницькому районі, Вінницькій області. Це якісне медичне обладнання для пацієнтів, для палат, також медичне обладнання для післяопераційного періоду. Ми це все презентуємо зараз в торакальне відділення, і також зараз машина переїде і додатково перевезе важкове відділення, там, де хворі більше всього потребують такої допомоги.